Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на часі «Тема дня» перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. 19 лютого виповнюється 5 років, як головний проспект нашого міста перейменовано на проспект Дмитра Яворницького. І з цієї нагоди садиба Дмитра Івановича Яворницького організувала онлайн-екскурсію для усіх бажаючих дізнатися історичні події, пов'язані із тим, як перейменовувався центральний проспект міста. І сьогодні до нашої студії завітала очільниця садиби Дмитра Івановича Яворницького Яна Тимошенко. Вітаємо вас, пані Яно, у нашій студії. Вітання. Пані Яно, віртуальна екскурсія відбудеться сьогодні о 16-й годині. Да, це онлайн-захід, поєднання такого і лекції, і віртуальної екскурсії проспектом Дмитра Яворницького. Тому що, якби, дві мети. По-перше, поговорити про перейменування, чому воно взагалі відбулося, і відбулося саме в 16-му році, як воно відбувалося, які, можливо, навіть як люди на це прореагували, принаймні, що ми знаємо. І пройтись проспектом Яворницького, ще раз так віртуально пройтись, і поговорити про те, що зовсім не випадково цей проспект має ім'я Яворницькому, тому що значна частина історичних будівель, які знаходяться на проспекті Яворницького, пов'язані безпосередньо з діяльністю вченого. Ну і, в принципі, про це теж цікаво знати. У Фейсбук на сторінці садиби Дмитра Івановича Яворницького, де розміщено пост про онлайн-лекцію, є такі відомості, що Дмитро Іванович Яворницький у тодішньому, так, Катеринославі, долучився до першої великої топонімічної реформи. І він особисто обійшов все місто, записавши точну кількість топонімів. Думаю, мало хто із наших дніпрян знає, що саме завдяки Яворницькому на карті міста замість вулиць Тюремної, Арестанської, Казарменої з'явилися Гетьманська, Івана Сірка, Отаманська, Українська. До речі, Івана Сірка з'явилася завдяки Дмитру Івановичу Яворницькому у 1924 році. З'явилася вулиця Шевченка, там, де вона знаходиться і зараз. З'явилась вулиця Поля. До речі, теж, яка пізніше була перейменована на вулицю Фучика, а зараз вулиця Акінфєєва. Яворницький, да, переїхавши до Катеринославу в 1902 році, після того, як його запросили очолити історичний музей на честь Олександра Поля, хоча сам Яворницький і ініціював створення цього музею як пам'ятника Олександру Полю, він долучився до багатьох культурних подій, а часто і виступали ініціатором цих культурних подій, в тому числі проведення топонімічної реформи, і от заміна оцих от названих вами таких от в лапках романтичних назв на надати їм імена культурних діячів і, звичайно, і козацьких ватажків, оскільки як історик козацтва він мав таку от місію, яку все життя проводив, саме увічнити пам'ять про козацтво, а для нашого регіону, безумовно, і повернути сюди пам'ять про козацтва. До речі, ті вулиці, які перейменовано було при Яворницькому, вони до сих пір залишилися незмінними. Ну, дуже невелика їх кількість. Яворницький взагалі запропонував значну кількість перейменувати, але на той час... Все прийнято було. По-перше, тоді було прийнято, щоб це зробити поступово. Але перешкодили оці от революційні події, і тому не все, в принципі, да, не все було втілено. Але коли проводили топонімічну реформу вже в 15-му році, то цей список Дмитра Яворницького теж, в принципі, їм користувалася топонімічна комісія. Давайте повернемося 5 років тому, як все починалося, і чому саме іменем Дмитра Івановича Яворницького названий проспект. Було кілька варіантів. Якщо говорити, чому це відбулося, взагалі топонімічна ця реформа, то теж вона мала відбутися ще в 90-х роках. Так. Тому що, набувши України незалежності, залишити імена комуністичних ідолів, які були протирічила навіть зоровому глузду.
І Західна Україна, частина Центральної України, в принципі, провела ж цю топонімічну реформу ще тоді, і зараз вже немає давно ніяких проблем. В Східній Україні, в тому числі Дніпропетровщині, зволікали з цим і наголошують, що, до речі, перш за все, не на ідеологічному питанні, а на економічному, що дуже дорого це все одночасно зробити. І оце зволікання, в принципі, і стало, привело до багатьох проблем, які потім привели і до Майдану якимось чином. Але, на вашу думку, причина ж була не в дороговизні, правда? Ну, звісно, ні, тому що, по суті, ті ж самі комуністичні лідери, да, залишалися часто при владі і гальмували все це. То ми це бачили. А потім, не дочекавшись, коли влада це зробить зверху, низи, тут же ж історичні ніякі події і не можна не брати до уваги, то під час Майдану почався оцей Ленін-напад, коли показали ставлення до цих ідолів, да, і як до пам'ятників, в принципі, і відразу. І в Дніпрі, в Дніпропетровську на той час теж ж упав пам'ятник Леніну, зберіглися і відеозйомки, що це великим обуренням. І це вже говорило про те, що люди вже просто будуть самосуд вчиняти і над іншими якимись такими символами. І наказом Верховної Ради був підписаний закон про от знищення цих символів тоталітарної епохи, тоталітарного нацистського режиму, саме з топонімів, і в тому числі і вулиці, і проспектів, і в тому числі і міст. І от наше місто теж ж попало під цей закон про декомунізацію. Була створена при міській раді комісія, вона топонімічна і існувала, вона була розширена, долучилися історики. Власне, оцей от головою секції, як історик-консультант, очолював декан історичного факультету Сергій Іванович Світленко, йшло багато краєзнавців, створений список, і вже в листопаді 15-го року виконуючий обов'язки на той час міського голови Галина Булавка підписала перейменування більше 300 вулиць, проспектів нашого міста в різних районах міста. Але декілька вулиць залишилися неперейменованими, які викликали от найбільше дискусій. І серед них і центральний проспект. І це цілком зрозуміло, тому що для нашого міста це дійсно визначна вулиця. Вона з'явилася на мапі ще Катерина Слава. В основному на цьому проспекті, на центральному, знаходиться це знакові споруди, знакові осередки і культури, і науки, і тому подібні, і переходи через центр. І для кожної людини це вулиця близька. І тому прийняти якось так це рішення дуже давалося важко. Навіть сьогодні, розмовляючи з Сергієм Івановичем Світленком, я ще раз спитала, як це відбувалося, чи були великі дебати, які були ідеї. І от, да, були ідеї, це більшість виступала все-таки за постать Дмитра Івановича Яворницького. Чому? Тому що для нашого регіону, який все-таки небагатий на визначення значних культурних діячів всеукраїнського рівня. В нашому місті немає такої кількості, щоб ми тут дуже сильно, ну, якби конкуренція була. І постать Яворницького пов'язана тим більше з історією козацтва, знаковою такою культурною пластом, да, цієї історії. Тому це багатьом вважалося абсолютно зрозумілим і доречним. І крім того, на проспекті розташовано декілька об'єктів безпосередньо з ним пов'язаних. Він навіть похований на проспекті, могила. Так. Друга була ініціатива – це назвати на честь Олександра Поля, засновника гірнорудничої промисловості краю, як людини, яка знакова для краю. І третя ідея була – центральний проспект. Ну, тобто, просто залишити таке абсолютно безлике, і, знаєте, це, ну, щоб ні вашим, ні нашим, це така, якби, зовсім ініціатива не подобалась, в принципі, нікому. Хоча я зустрічала на той час навіть таку ініціативу назвати космічний. Космічний проспект, а вулиці, які йдуть від нього, назвати на іменами планет і інших таких речей. Ну, тобто, навіть такі
креативні назви були. До речі, одного разу дніпряни, ну, тоді дніпропетровці, прокинулися і побачили на центральному проспекті заліплені назви ці таблички спеціально виготовлені такими наліпками з ім'ям Джона Голта. Ви не пам'ятаєте? Вони досить довго були. Я пам'ятаю, мені розповідала пані Степовичка про це. Так, так. Це студенти. Ну, це жартівники такі, насправді, які теж вирішили таке от спірне питання на цю користь, пожартувавши. І це теж, ну, якби дивно і цікаво, і теж запам'яталось людям, теж питали, хто такий Джон Гол, саме так, як і в романі, в принципі. І все-таки більшість людей схилялася, що за постать Дмитра Івановича Яворницького, хоча от тоді мене навіть запрошували на такі, прям так називалися, дебати «Яворницький проти поля». Ну, тобто такі, коли четверо істориків, два проти двох, розповідали от своє бачення цієї теми. Тоді мені здалося, якби це можливим, я брала в цьому участь, але зараз я отже бачу, що, мабуть, тоді зародилося оце протиставляння двох людей, які за життя були дуже дружніми, ставилися один одного з великою повагою, і, власне, Яворницький 50 років тримав на собі оцю пам'ять про поля, популяризував поля, і, можливо, якщо б не Дмитро Іванович Яворницький, свій час, то про Олександра Миколаївича Поля було б мало відомо, як про багатьох інших історичних діячів. І оце протиставлення, воно, ну, принаймні, щонайменше не етично навіть. І комісія, вважаю, що дуже правильно це зробила, перейменувавши проспект на проспект Дмитра Івановича Яворницького і показавши, що принаймні в цьому регіоні теж цінують і поважають цю постать, яка цінується і поважається в Україні. До речі, ще хотіла сказати, що не тільки ж в Дніпрі існує вулиця Яворницького, так, або проспект Яворницького. Згідно навіть от простої Вікіпедії, що близько 50 топонімів в Україні названі на честь Яворницького задовго до того, як це з'явилося в Дніпрі, в місті, для якого Яворницький зробив найбільше. І в більшості це в Західній Україні, де практично от в багатьох обласних центрах названі на ім'я, і навіть невеликих містах, от, наприклад, там у Львові, Мукачево, Острозі, Переяславі, Хмельницькому, Херсоні, Хмельницькому, Червограді, Шепетівці, Ніжині, Апостолові, там, де Знам'янці, Києві, Миколаєві, і в іншому, в Рівному, в Соколі, Стрію, Бориславі, задовго до того, як відбулася топонімічна в Винниках, Володимиру Волинському, є вулиці Дмитра Яворницького як історика козацтва, перш за все. Тому Дніпро просто, якби, це мав зробити в будь-якому разі, показати всій Україні, що і тут розуміють знакові цієї постаті, ну, тому що це було просто навіть теж, ну, дуже некрасиво і нерозумно. Пані Яна, після перейменування ви спілкувалися з противниками, які були незгодні все-таки, хоч і перейменований проспект на Дмитра Яворницького на імені його, але все одно люди незгодні. Висловлювались відкрито, так вам говорили? По-перше, ми завжди в садибі Яворницького щороку це відзначаємо, цю подію, різними так, подіями. Я пам'ятаю, я приїхала до вас і була річниця. Це взагалі, мені особисто здається, що це, знаєте, ну, те, що мало відбутися. От, і потім, коли ми ініціюємо, коли ми проводимо різні наші заходи і все, то, в принципі, все більше людей до цього, ну, якби схиляються. Стосовно якби противників, ми ініціювали проведення і нам допомогли колеги з Інституту суспільної думки про те, щоб провести таке от соціологічне опитування невелике на проспекті, попитати, як же ж називається цей проспект. Це пройшло тоді, на той час, рік. І це цікаве відео, мені воно дуже подобається, воно така молодь зробила досить цікаве гумористичне. Оце противники кажуть про те, що був і є Карла Маркса. Це більшість, ну, от, противників, які говорять про те, що треба було Олександра Поля. Ну, знаєте, така думка виникає в більшості від того, що в більшості не знають ні про Олександра Поля, ні про Дмитра Івановича Яворницького. Ну, крім того, це абсолютно нормально, коли існує полеміка. Немає таких питань, щоб було все 100%
ласкава, однозначна, да, всі люди прям згодні. Це абсолютно якби нормально. Просто до цього треба ставитися, принаймні знати про те, щоб якось апелювати і щоб дискутувати, да, щоб про це. Тому є люди, які стоять на своєму, що мають бути комуністичні символи, але ж, в принципі, ми знаємо, хто ці люди і так, що так, їми керує. Так. Дмитро Іванович би дізнався. От він би зрадів, тому що в нього, у його рідному місті, його іменем названо проспект. Я думаю, що Яворницький не був би проти в плані того, що от заслужена, да, ім'я були увічне. Наскільки стосовно центрального проспекту, от, ну, звісно, це важко сказати, як би він стався. Але про те, що іменами культурних діячів, да, історичних постатей називають проспекти для того, щоб пам'ятали. Я думаю, що він – це людина, яка, в принципі, цим і займалася. Меморіальний будинок музею Дмитра Івановича Яворницького проводить дуже велику просвітницьку роботу. І, зокрема, минулого року у вас був потужний конкурс. Хто він, Дмитро Яворницький. Ви залучили дуже багато дітей, які брали участь. Вони малювали картини, вони писали твори, ми розповідали про цей конкурс у цій студії. Ну, взагалі, конкурси – це хороша така от прийом роботи з більш широкою аудиторією, яка, наприклад, не може якимось іншим чином взяти участь в музейних заходах. Ну, крім того, музейні заходи, до музею можна прийти один раз, да, наприклад, подивитися експозицію і, можливо, прийти там через декілька років. А для того і треба повторювати різні види музейної діяльності, використовувати, щоб залучити аудиторію. А для дітей це взагалі чудово. Я вважаю, що цей конкурс в умовах, тим більше карантину, коли були обмеження до вивезення дітей, виходу за межі школи, відвідування культурних заходів, він це був практично чи не єдиний от той вид діяльності, який міг виконати цю місію, ще раз нагадати про Яворницького тим, хто знав, а хто не знав, відкрити цю постать. В кожній школі, це теж ми вдячні меценатам, була афіша, а то і не одна цього конкурсу. Вона, ця назва, якби спонукала замислитися, хто такий Яворницький. Ми активно співпрацювали з департаментом гуманітарної політики, з управлінням освіти, управлінням молоді і позашкільної роботи. І саме завдяки ним ми змогли долучити, принаймні в місті Дніпрі, практично всі школи, всіх дітей, викладачів залучити, щоб вони говорили про це, дітей спонукали до творчості. І тому, в принципі, ми задоволені результатами і колом охопленим. Для нашого міста це було от найважливіше. Діти відгукнулися з радістю на їх роботах, от особливо в художніх роботах. Все-таки діти дуже люблять малювати. І якщо там були і літературний конкурс, презентації, і художніх робіт. От найбільше взяли участь в художніх роботах. Це прекрасно. Але на роботі треба теж показати було, хто такий Дмитро Іванович Яворницький, його от різнопланність діяльності, тому що він же ж крім історика був і археолог, і етнограф, і фольклорист, і директор музею, і лексикограф. І це дітям вдалося. І це було от найважливіше, що ми змогли досягти, що коли ми бачили по роботах, що діти вивчили, діти подивилися, вони малюють і все. І там по малюнку зрозуміла от багатонаправленість постаті самого вченого. Взагалі, ми дуже задоволені результатами роботи, тому що ми нарешті отримали малюнки дітей, які можуть ілюструвати книги про Яворницького. Ми знайшли навіть таких от талановитих зірочок, які могли би бути прям стати ілюстраторами. Це комплекс, який достойний, щоб виставлятися окремою виставкою, хоча під час карантину ми зробили лише таку вернісаж на вулиці Яворницького. Так, так. Як місто взагалі відзначатиме п'ятиріччя, якби не садиба Дмитра Івановича Яворницького про це не нагадала? Я взагалі не впевнена і не знаю, чи має взагалі місто це відзначати. Ну, насправді. Ну, я так думаю, що це переломний момент для нашого міста. Безумовно. Взагалі Центральний проспект всього декілька разів змінював свою назву від там великої вулиці до
потім Катерининський проспект і проспект Карла Маркса. Причому проспект Катерининський було майже два століття, назву такої носив центральна ця вулиця. І проспект Карла Маркса до 23-го року – це майже 90 років. Скоріше, хотілося б, щоб люди просто чули про це і замислювалися, що живуть в таку епоху, коли було переназвано цю центральну артерію, і будемо сподіватися, що це будуть на століття знову. І садиба Яворницького проводить завжди, це відзначає тим чи іншим от чином. До речі, ми говорили про конкурс, і коли перейменували цей проспект, хотілося теж якось відзначити. І через півроку, коли відзначали річницю з дня народження Яворницького в листопаді, ми за допомогою наших друзів садиби Яворницького видали комплект листівок «Проспект Дмитра Яворницького». Він був дуже лімітований, їх було менше сотні. Ми їх одразу подарували всім друзям садиби Яворницького, які за традицією приходять до садиби Яворницького в річницю дня народження. І дарували колегам з інших міст. Ми показували, бачите, у нас центральний проспект тепер носить ім'я Яворницького. Це така от сувенірна, прям іміджова річ вийшла. На листівках були сучасні види проспекту, відомого, дуже гарного фотохудожника Павла Павловича Маменка. Через рік після перейменування ми проводили от, да, саме така інтерактивна була лекція про Яворницький, супергерой нашого міста, і ми говорили про цю постать. А далі ми зробили це в 17-му році, тобто десь через півтора роки, конкурс, це був фотоконкурс «Проспект Дмитра Яворницького». Це був краєзнавчий фотоконкурс, коли ми пропонували мешканцям міста влітку сфотографувати об'єкти на проспекті, пов'язані з історією, з постаттю Яворницького, красиво сфотографувати, надіслати нам на фотоконкурс. І на День міста Дніпра, вересні, ми робили таку дводенну фотовиставку прямо на паркані будинку садиби на вулиці Яворницького. І це була не просто тоді така от фотовиставка, це люди самі обирали переможців, вони наліпками голосували. Проголосувало більше тисячі людей, дуже подобалось, і люди тоді ще раз зафіксували, що от проспект Яворницького, не випадково Яворницького, оскільки ці будівлі з ним особисто пов'язані. Це було такий популяризаторський, дуже, ну, я вважаю, непоганий такий от проект. Багато хто відкрив для себе заново, що нічого собі, не просто так проспект Яворницького, а що й будівлі з ним пов'язані. І кожна людина може долучитися до популяризації постаті Яворницького і інших культурних діячів саме тим, що вони просто користуються цими топонімами. Нагадаю, шановні радіослухачі, що пані Яна Тимошенко, очільниця садиби Дмитра Івановича Яворницького, запрошує всіх сьогодні о 16-й годині долучитися до віртуальної екскурсії, яка присвячена 5-річчю перейменування центрального проспекту Дніпра на проспект Дмитра Івановича Яворницького. Дякую вам за запрошення. Над програмою працювали Наталя Назор і Вікторія Сидоренко. На все вам добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.